Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні у нас безумовно буде така, тому що, ну, я повторюся, у нас сьогодні дуже почесний гість. Не втомлюсь повторювати, що найпочесніші гості – це ті люди, які зараз знаходяться в силах оборони України. Відповідно, у нас сьогодні саме такий гість. Але окрім цього, він ще дабл почесний гість, тому що це людина, яку ви точно знаєте. Причому я впевнений, що кожен з вас, повторюся, знає його кожен зі своєї точки зору. Ну, хто достатньо добре цікавиться українською культурою, музикою, шоу-бізом, письменництвом, то знає, напевно, з усіх цих боків. Бо це людина і музикант відомий, і письменник, і поет, і публіцист, напевно, і ще й організатор фестивалю «Бандерштат», друзі. А нині це військовослужбовець Збройних сил України, і я думаю, що ви, напевно, вже здогадались, що мова йде про Сергія Мартинюка. Вітаю вас, пане Сергію. Привіт, Богдан. Це ми з тобою останній раз спілкувалися, коли вже було ясно, що ти вже скоро йдеш в армію, але ти ще тоді не оголосив про це. І звернув увагу. Я тоді нічого не сказав. Це виходить вже от якраз десь півроку, ти так, вже десь так. Приблизно. Ну от які твої відчуття, розкажи, це дуже цікаво, бо вже півроку, це, знаєш, як Кабмін оцінюють перші там 100 днів, 50 днів, будь ласка. Ну, найперше, про що я хочу сказати, що я не жалкую про своє рішення добровільне, не чекати повістки, типу, не чекати якихось обставин, не завжди позитивних, ми з тобою про них говорили, про бусифікацію на вулицях країни і так далі. От, зрозуміло, що були свої складнощі, починаючи від навчального центру. Ну, по-перше, психологічний момент – це відчуття, що ти перестаєш належати собі колишньому і своєму життю. Ну, це, типу, можливо, грубо і цинічно на когось прозвучить, але ти власністю держави стаєш, власністю командування своїх. І це, в принципі, нормально, зважаючи на те, що це структура, це не музичний гурт, не літературне об'єднання, не громадська організація, це організація, яка займається обороною країни. Тебе це не харило, от, скажи, не було? Ні, я це прийняв, бо я якби вийшов частково з правого руху, я знав, що таке умовно там в нульових націоналістичні табори, що таке дисципліна, порядок, що Бандера вождь і так далі. В принципі, я дуже був здивований, згадуючи про БЗВП, як змінилася армія. Не в тому форматі, в якому ти бачиш новини, а внутрішні. Тому що ми заходимо в навчальний центр, у нас там стоять оці всі дошки з оголошеннями. І там замість, я собі по одному це уявляв, а замість того, що уявляв, там роздруківки традиції Української повстанської армії. Хорош. Традиції там армії УНР, ще якісь такі речі, які мені колись були частиною нашого маргінального бравого всесвіту, якщо чесно. І тут непомітно, я про це не знав, чи день, з який ми починали з промови переможця, який теж побудований фактично на таких постулатах українського націоналізму, адаптованих під сучасний світ. Ну, а потім, звісно, що було, власне, сама учебка, початок служби, відрядження. Я нещодавно з півдня тільки повернувся. Багато бюрократії, багато знайомств хороших в різних підрозділах з різними людьми. Загалом я радий там, де я є. Я дуже полегко себе відчуваю, бо тягар відповідальності оцієї невизначеності спав з плечей, з яким я жив, що наче би щось роблю корисне в цивільному світі, а совість мене допікає тим, що я досі не в Збройних силах України. І це так, немає часу на музику в тих масштабах, хоча знову-таки завтра трек «Фіолету» новий виходить. От. Перший з часів, про це може пізніше поговоримо. Та розкажи, але я радий, що згодом розкажу. І для мене найперша річ – це те, що легше дихати стало, легше по вулицях ходити. Я чітко розумію, хто я, що я. Мені цього вчора мене хотіли прийняти на гончара. Розкажи, будь ласка, це ну, та нема, прийняти. Що, я виходжу, прийняти. Я виходжу зі штабу, так. Зустрічаюся з нашим барабанником Андрієм Дорошем. Це військовий з Азову, який на кілька днів в Київ приїхав. Зупиняється поліцейська машина. На нас вилітають хлопці, притискають нас до машини, документи швидко. Оп-оп, військові квитки. А, понятно, це не ви там внизу були? Каже, ні, не ми. Не вибачились нічого. Ми в апігіозі таким стоїмо. А, так це не ТЦК, це може вони ні, там... це не ТЦК, не ТЦК, це інше, поліція. Да. Ні, ну то таке, але забавно. Да. Опасний ви, персонажі виходять такі. От така історія. Тому в мене поки що такий обережний, стриманий оптимізм, але знаєш, я можу собі його дозволити, бо я не в бойовому підрозділі. Хлопців, які в бойових підрозділах, з якими ми працювали останні місяці на південному напрямку, оптимізм у них, звісно, поменше. Ну, от ми про це зараз обов'язково поговоримо. Так. Давай спочатку от, про хороше, а потім вже будемо говна навалювати, як обично. Ну, але давай про пісню «Фіолет», бо це дійсно дуже важливо і круто. Завтра у нас виходить
перша пісня, перша після моєї мобілізації. Записувалася вона дистанційно. Це в п'ятницю, вибач, я просто уточню, тому що, ну, так, типу, хто, коли хто так, подивиться, так, п'ятницю, 1 листопада. Так. Угу. Називається «Обіцяю», писалася вона дистанційно. Я в Миколаєві, Артур Даніелян, наш саунд-продюсер в Києві, це все робив. От, пісня, яка присвячена, власне, відстані часу, які війна поглибила суттєво, бо перше, про що військові десь там рефлексують, це про дім, рідний дім. Далеко не всіх відпускають відпустки, так як це держава проговорює, типу, і на це є свої вагомі причини. Це не просто так відбувається. Типу, от через відсутність демобілізації, багато рефлексій, багато непорозумінь з рідними. Бо жінки не завжди входять в становище, і вони іноді це сприймають, знову такі слів військової, що ти не домовився, ти десь не порішав. От чому наш сусід, який десь там воює, приїхав? Це я мовчу за порівняння з цивільними. І цих історій дуже багато, і в мене ця пісня – це своєрідний діалог людини, яка на війні і цивільному світі. Називається, як вона? «Обіцяю». «Обіцяю». І десь там є таке відчуття, типу, що ок, все, я обіцяю, йду, десь в іншому куплеті є оце непорозуміння, не відповідаю, чому, що, як, на дзвінки, типу, два світи. І ми кліп зняли. Кліп, який нам допомогла зняти організація «Веста», яка займається підтримкою ветеранів, плюс ветеранка, благодійний фонд. Ми запросили ветеранів в кліп з дуже простою ідеєю. Познімати їхні обличчя, щоб цивільні люди дуже зблизька, може хто, кому не випадало нагоди, подивились в очі військовим. Тим військовим, які зараз на лікуванні, бо там у нас хлопці є з протезами, хлопці, які і дівчата, у нас там не тільки хлопці. От, і завтра це все вийде, можна на сторінках «Фіолету» це все буде відшукати, в п'ятницю 1 листопада. Я радий, що це сталося, бо я думав, що найближчим часом не вдасться щось писати, хоча я намагався, будучи на півдні, писати періодично, навіть щось там вдавалося. От. Радий, якщо подивитесь, прокоментуйте. Друзі, подивіться, будь ласка, прокоментуйте. Самому цікаво, коли вийде, послухайте більше, ця тема дуже-дуже-дуже крута. До речі, можна дуже от особисте питання? А от твоя ж дружина, я думаю, дуже добре розуміє, де ти, як ти, тобто, там якраз питань нема, да? Я так розумію. Ну, питання є все одно, як питання, типу, ти наче все приймаєш, наче все розумієш, але коли на тобі, умовно, вдома двоє дітей, вести всі справи і, ну, звичайні побутові речі. Ну, яких ніхто не втікає, типу, і, а бабусі далеко живуть на Волині, обидві, допомогти тут особливо немає кому. То ясно, що в моменти слабкості ти починаєш говорити якісь речі, і ми це, звісно, проходимо ситуативно, якісь такі непорозуміння, але вони швидко розрулюються, бо після емоцій гарячих завжди тверезий глузд повертається. Я дуже вдячний своїй Каті, що вона в більшості розуміє і приймає, і цінує мій вибір. І хоча коли я прийшов до неї вперше і сказав, все, я буду мобілізуватися, вона посміялася з мене. Ну, не в негативному сенсі, а в тому сенсі, ну де армія, а де ти? Ну перестань. Ти ж, ну, так як ти любиш свободу, так як ти любиш рухатись, так як ти любиш нікому не підпорядковуватись, сам собі бос, сам собі директор, я ну, слухай. Життя вимагає рішення, не завжди комфортне. Часи міняються дуже. Так. Я от іноді, знаєш, думаю, я от іноді, знаєш, так от намагаєшся згадати, от а колись було життя, де не було війни, де не було комендантської години, ще чогось. Думаєш, а воно ще було? Тим більше, я думаю, в армії це ще швидше, от це відчуття якоїсь такої цивільності, колишньої ідеї, отак миттєво просто чи ні. Так, от зміна реальності. Звісно, що ну це будуть пафосні і дуже банальні слова, напевно. І тебе це ок, давай. Але реально в ці часи, один раз за ці майже 2 місяці, що я був зараз на південному напрямку, до мене Катя на 2 дні приїжджала з Євою, з молодшою, наймолодшою нашою. Це був, ну мені не соромно, в принципі, про це говорити. Час, який, звісно, близько. Звично пролетів, але вперше я, не зовсім коректно попрощавшись, вибіг в Миколаєві з потягу, з вагону, тому що почав плакати і ледь сльози стримувати. Ніколи не думав, що я настільки сентиментальний, хоча я пишу ліричні пісні, і Єва, яка билась там в скло, типу, не хотіла, щоб тато йшов. У мене тут все всередині, вугілля кам'яне перетворювалося в ті моменти, що я не можу нічого зробити. І себе ставиш знову таки в той момент на хлопці, який по півроку сім'ї не бачить. Її по року. Ну, я... Да.
От, тому цінуєш найменші ті хвилинки, годинки, все, дзвінки, які в мене щовечора були, коли там був зв'язок, не було зв'язку. Все переосмислюєш, все переосмислюєш. Цінність, багато що шелухи відпало, непотрібних людей відпало дофіга, які перестали для тебе будь-яку цінність становити зі своїми порадами, зі своїми досвідами. Нахрен, от, наприклад, я не кажу прізвища, от хто відпадав, от хто у тебе відпав? Можеш не казати імена, я маю на увазі от обставини, в якому сенсі? Просто є люди, які мені розказували, що я додік, бо мобілізувався. Ти робиш багато там для культури, для всього. Ага. Якщо кожен музикант, якщо кожен митець піде в армію, ця війна буде позбавлена сенсу, бо вся культурна еліта буде знищена, бо ви всі ідеалісти, будете лізти на рожон. От багато такого було. Я пам'ятаю той день, коли я опублікував пост, уже з учебки, що я там, і оці найближчий тиждень рефлексіями мої знайомі різні займались. Та хто з-за кордонів цими рефлексіями розказував, правильно я вибив. Як совісті вистачає? Зробив чи неправильно. Ну, менше з тим. Типу, я не хочу цим людям якоїсь оцінки давати, вони просто зникли з моїх горизонтів спілкування і все. Типу, ну. От, до речі, ладно, давай трохи. А були ті, хто, ну, типу, я незадовго до того написав, що там я буду в культурному десанті, звісно, почали придивляти, що от, якого хріна, тут хлопці вмирають на передовій. А ти падлюка, да. Хоча люди нічого абсолютно не знають, де і як працює культурний десант, що ми працюємо аналогічно в зоні бойових дій, що ми, як і частина там, кожної там, бригади, в кожній бригаді є частина людей, які не беруть безпосередньо участі в боях. Це раніше це звалось морально-психологічне забезпечення, тепер це називається психологічна підтримка персоналу, ППП. Дуже дивне поняття, між іншим. Да, ну, армію персоналом називати, але тепер це так називається. Слухай, ну хорошо, ні, ну, це корпоративне рішення, і корпоративно звучить, і я просто звикаю, що до цього говорю. ППП, ну так. Да. ППП, ПППшники. Колись ми, це були МПЗшники, а тепер ПППшники. От, і пред'яви прям прилітали. Десь от такі, що от ви займаєтесь. Від військовослужбовців? Так, да, так, да, від військових, та від цивільних, в принципі. Цивільні ж теж люблять, що от в коментах там на Фейсбуці порозказувати. Ну, ти ж це спостерігаєш. В Жадана це відбувається постійно, там такі срачі несуться, і воно все так якось. От я іноді, знаєш, люди шукають ворогів не там, не там, де їх треба шукати. Не можу зрозуміти, знаєш, от до момент, тобто от, в мене іноді так складається таке враження, що наш дорогой народець, от йому, значить, типу, якщо музикант, там, митець, хтось не йде в армію, він, сука, козьол і тварь, да? А якщо він пішов, то він обов'язково має піти і здохнуть. Штурмовики, а от якщо він не здох, тільки тоді це виправда. Тоді, да. А тоді ми будемо плакати і вішати йому пам'ятні дошки, а інакше це не працює. Так. Тобто те, що ти там, ну, я не буду всіх подробиць, але я ж знаю, що таке культурний десант, як люди працюють. Там в хаті там в 3 кілометрах від ЛБЗ, чи той же Жадан, який своє інтерв'ю бере там в 3, 4, 5 кілометрах в цьому бусіку, який теж працює на ЛБЗ, і туди може впівішка прилетіти, що хочеш прилетіти. Ну він сука, тому що хтось не бачить в цьому цінності, але хтось не бачить цінності в культурі загалом. Для цих людей культура не на часі, тому ці люди не можуть і в цьому цінності бачити, не розуміючи сенсів цієї війни, великої війни. За що ця війна, зокрема? Тобто, значить, там плохо і так плохо, а так хорошо. От як, от що, як має по себе ідеальний, значить, чи Хливнюк, це теж плохо. Значить, пішов, воював, тепер їздить, там те все одно служить, теж плохо. А як треба? От мені знає, як треба? От хтось може пояснити, от як, що таке ідеальний український митець під час війни? Це хто? От хто це? А, Вакарчук теж плохо. Окей. Чувак їздив, наприклад, як би там до нього не ставитися, але я дуже добре пам'ятаю, як Вакарчук з гітаркою приїжджав в Харків в березні 22-го, в Одесу, в Миколаїв, везде, під бомби. Теж плохо, теж плохо. А як надо? От як? Може, ти знаєш, Сергій? Ні, я не знаю. Я не знаю. Мене це харить все. Я не сприйму це за якийсь опортунізм внутрішньонаціональний, але я з кожним наступним тижнем все більше починаю розуміти наш народ, взагалі все те, що ми колись вкладали в поняття національної ідеї, єдності, якоїсь солідарності. Я, ну, в мене хаос зараз в голові через ці постійні внутрішні непорозуміння і відсутність, наче б зрозуміла спільна ціль перемоги, тільки щось ми всі занадто різними шляхами до неї йдемо і цієї перемоги. А скажи мені, будь ласка, от, ну, якщо ми вже про це. Стаєш егоїстом, думаєш, ну, да, про себе і свої інтереси. Ну правильно, а як ще? Своєї сім'ї, своїх, ну, побратимів, да, та умовно все. Слухай, а от скажи, будь ласка, дуже цікава твоя точка зору, бо ти як ніхто, я думаю, на це можеш відповісти, бо дуже по-різному відповідають люди. Чи є якась
певна, ну не те, щоб конфронтація, але от, ну, от я ж кажу, я бойовий, а ти не бойовий, там, я кадровий, а ти мобілізований. Оця історія працює чи ні? Чи це тільки тупо від підрозділу залежить? Від командування, яке просто може це все паруліти чи ні? От, ти це дуже індивідуально, бо неодноразово в бригадах якихось працювали, де рядові, там, наприклад, морські піхотинці, дуже так на вас зверхня стала. Ні, не до нас. До нас завжди ок, ага. Я можу розказати, але до своїх МПЗшників, до якихось там штабних штабістів, таке собі ставлю. Ага. Вони тут вмирають, а тут пацани, типу. Ну, це майже всюди так, типу. Але знову таки, я спостерігаю, це залежно від того, як себе конкретний ППшник поставив. От момент людяності, якоїсь емпатії і всього іншого. Бо бачив навпаки прямо протилежні випадки, де МПЗшник – це такий собі духовний лідер, який авторитет моральний, філософ, який наповнить сенсами твої будні сірі в армії. Типу, отаке бачу. Круто. Це інколи, мені здається, не інколи, а дуже часто через особу самого ППшника. Типу. А нам раді, нам завжди раді. От приїжджаєш, знову таки згадую, 35-та бригада морської піхоти. Красавчик. Пацани вчора з бойового вернулися з завдання. Сидять такі похнюплені, типу, дивляться на тебе з-під лоба. А ти приїжджаєш своєю програмою годинною. Тут розмови, трохи музики, трохи віршів, спілкування неформального, дати можливість хлопцям вилити душу. І ти вчергове таким зострахом, типу, що ти тут робиш? Це взагалі не те, не те. Це їм не потрібно. Минає перші 30-40 хвилин. Хлопці з чорними лицями сміються, жартують, обіймають, не відпускають тебе з позицій, хоча командування каже, все, відпускайте їх, бо відпускайте. Ну, да. От, і це завжди так. Ніколи не буває по-іншому. А не буває по-іншому, тому що багато з них раді самому факту, що хтось, хоча б хтось, на їхню думку, не забуває і приїжджає. Дуже велика озлобленість на цивільних людей. Не всіх. Не всіх, але вона прям як тенденція помітна, і вона виправдана, бо цих хлопців загострене відчуття справедливості, а десь пов'язане з відсутністю демобілізації, десь пов'язане із психологічними травмами і якимись ситуативними відвіданими міст великих, в яких життя тече, як і текло, все працює. Ну і це нормально, тут ми не то, що даємо оцінку, має це працювати чи ні, я про сприйняття говорю, коли ти трошки іншого життя ніяк не можеш адаптуватися. І мені здається, що культурний десант, попри те, що це військові, в нас тільки на напрямку іноді по одній цивільній людині буває, це зазвичай якась співачка, яка з нами їздить, бо без дівчат до хлопців краще не їхати, щоб вони хоча б могли візуально подивитись на красу. На дівчинку в сукні, яка завжди є квітка. О, зараз тебе в сексизмі звинуватять. Ні, не звинуватять. Об'єкти... Та я жартую. Знайдеться якась упорота свинья, яка хочеться хіню, блін, пошукати в будь-яких словах. Менше з тим. І ти бачиш результат. Як би хто скептично не реагував, навряд від когось, де побував культурний десант, від тих приват хлопців почує, що це не треба. Вже через 4-5 днів зам командира там бригади дзвонить, коли ви наступний раз приїдете, бо хлопці 3 дні вже про це говорять. Ну іноді ти їх питаєш, а коли останній раз хтось приїжджав? Та Вакарчук десь рік назад приїжджав. Та. Каже, десант приїжджав, да, півроку назад, бо велика кількість військових, а нас, ну, 6 мобільних груп, і в нас в групах всього по 5-6 людей. Щоб хтось не думав, що культурний десант – це відстійник для всіх митців, де вони переховуються до армії. Нас десятки людей, нас навіть сотні немає. Це весь культурний десант. Якщо раптом хтось думає, що ми – це якась там структура грандіозна, величезна. Масштаб нашої роботи офігезний, я вважаю. Без зайвої скромності буду говорити, типу, але це зрозуміють тільки ті, хто побувають на заходах на передовій безпосередньо, чи в шпиталях. У нас є мобільна група, вона, правда, переважно з цивільних, складається в Києві, яка реабцентрами і шпиталями працює. От. Там теж. До сліз іноді. Ну, ще одне питання. От дуже цікаво, знаєш, я не буду звичайно говорити там, причому це було з дівчиною, однією моєю знайомою бойовою медикиною. Я пам'ятаю, ми з нею перестрілися, якраз вона тільки з бойових приїхала в Києві. І це був там вечір. Ми там у товариша сиділи, і це, ну, як завжди, там шахеди, і вона чує бабах. Вона каже: о, нарешті.
Каже, а то, що ти тут як-то спокійненько, надто сильно. Не з'являється у тебе вже таких історій? Щоб, ну, і там, звісно, було дуже багато про те, що типу, щоб тут ніхто не забував про війну і так далі. У тебе є це відчуття? От тут у тебе, окей, не от, як у морпіхів, але от, ти от півроку. У мене немає, бо я більше думаю про безпеку своєї сім'ї, ніж про власну безпеку. Коли я був на півдні, я ніколи там умовно там базувались ми в Миколаєві, працювали на Херсонщині. В мене тривога як стояла з позначкою Київ, так і стояла. Ну, типу, мені важливо завжди знати, що з моїми дівчатами в Києві. Себе я не те, щоб не переживав. Ясно, що десь боїшся, десь, бо інколи ми дуже близько до берега Дніпра катали в зоні роботи фітивішок, і нас попереджали, пацани на свій страх і ризик. От, і інколи там вже гасиш все, що бусик може вижити з тебе, він вижимає місцями, де доріг немає. От, щоб проскочити, пошвидше вискочити, бо не бути такими вразливими. Тому в мене немає цього всього. Але знову таки, я ще раз хочу наголосити, що я тих військових, які іноді дозволяють емоціонувати отак, деструктивно трошки, цілком розумію. І не буду їх засуджувати ні разу. Не те, щоб вони мають право чи не мають право на такі висловлювання, але те, що кожен з них пережив, з тих, хто справді пекло війни пережив нуля, це інші люди, інше мислення, інше сприйняття всього. І я не впевнений, що більшість цих людей зможе себе спокійно в цивільному житті після всього того знайти. От та війна, яка була до 22-го, це ще інша війна, там, якщо там відкинути там Іловайськ, ДАБ, ще якийсь. Ну, це всі військові теперішні говорять. По-перше, набагато технологічніше, по-друге, набагато жорстокіше. Все те, що відбувається з розстрілами наших військових в масових масштабах, з катуваннями, в рази жорсткішими, ніж все те, що фіксувалося до 22-го року, в часи так званої АТО. Набагато жахливіші реалії, набагато. Просто мені цікаво, от по твоїму відчуттям, я просто це тупе питання, але я його всім військовим задаю, тому що це важливо. От чи дійсно є ця прірва між цивільним, ну умовно цивільним, там навіть Миколаєвим, по якому прилітає кожен день, там і так далі. От і в чому вона проявляється? Тобто не в самому ж факті, що кав'ярні там працюють, чи світло є? Ні. Я би не назвав це прірвою, я би назвав це фокусами сприйняття. От поясни, будь ласка, це дуже цікаво. Я маю на увазі, що війна в телеграм-каналах і в новинах, навіть за умови, що тут летять шахети. Де ракети, це зовсім не та війна, яка вона є насправді. Там, ну, не те, щоб я там знаю про цю війну, щоб говорити про це гучно, але те, що я радив багатьом своїм артистам, знайомим, скатайте хоча б раз там, або з культурним десантом, або по своїх якихось там каналах до хлопців напередок. І ви трошки по-іншому почнете сприймати все те, що відбувається, і бо хтось тут дуже грубо і примітивно ідеалізує війну. Герої, хлопчики, хоча там такі самі хлопці, і погані, і хороші, бо війна вона в хороших людях хороше проявляє, в поганих людях ще гірше. І люди дуже часто в армію йдуть з мотивів далеко не патріотичних, це теж треба розуміти. І фігня дуже часто вибиває. І те не треба ідеалізувати загалом цю всю історію. Типу, зрозуміло, що герої, зрозуміло, що вибір патріотичний. Типу, і от в цьому прірва. Що війна для цивільних – це одна війна, один формат якийсь, а для військових – це зовсім інше. Але так чи інакше, це все взаємозв'язані речі, бо і далі волонтерка, і фронт тримається, зокрема, за допомогою волонтерів. Зараз фактично кожна бригада має пул якихось артистів, блогерів, інфлюенсерів, які допомагають цій бригаді, грубо кажучи, виживати. Знову таки, в кожного є сім'я. Ну що таке не сприймати цивільний світ, це не сприймати свою сім'ю. Це не сприймати тил, це певною мірою не сприймати те, за що ти борешся. Оце нонсенс трошки. От, але є оці речі, типу, є якийсь відсоток абсолютно нігілістично налаштованого суспільства, яке, ну, ми це можемо ж періодично побачити, десь якихось телеграмах гуляють, там ці блогери запитують в молоді там на вулицях щось про війну, щось там, пам'ятаю, хто такий Залужний.
Ну, типу, ти розумієш, що це реально паралельна реальність. Але я не хотів би, щоб по таких людях ми судили про все суспільство. Через таких людей ми говорили про якісь мега-прірви. От те, що зараз відбувається, це психологічна катастрофа для суспільства. От, і, само собою, вона має наслідки. Ти сказав, що формується така величезна психологічна травма в суспільстві. От що ти мав на увазі, якщо можна продовжити, будь ласка, думку? Це от про розрив там цивільні, військові і так далі. Я в тому контексті, що нічого не минає просто так. От взяти, наприклад, майже сторічної давнини Голодомор, якщо хтось думає, що це була просто подія, яка лишилась для підручників історії, яка там занесла в Чорну книгу України низку сіл, бо вони просто вимерли, то це не так. Це відзначилось на багатьох наших поведінкових паттернах. Ми досі народ, який не може наїстись. Факт. Який, не маючи грошей, але столи на Різдво, на Пасху ломляться в кредити, все. Ми намагаємося досі оцей... Доїсти, так. Да. Доїсти, доїсти. І це травми, такі духовні травми, які от і зараз це саме відбувається з нами. І ще важко навіть з точки зору перспективи оцінити, що з нами буде. Але вже навіть ситуативно бачимо, що суспільство не завжди готове адекватно сприймати десь ветеранів, спілкуватися. Не знають, як кінець кінцем спілкуватися. Відбувається така жорстка дуже стигматизація людей там з протезами. І з... Стигматизація? Ну, сприйняття таке, типу, ми не готові інклюзивні категорії населення сприймати рівних собі. І все будується на такому, хлопці цього не потребують насправді, і дівчата, які стикнулися з такими травмами, хочуть сприйняття рівних. І так далі. А є оцей момент, типу, що жаліти, жаліти, безконечно жаліти. Не треба цю жалість. Цю жалість треба конвертувати в пропозиції, в програми волонтерські, брати на роботи, соціалізувати максимально. Цим одиниці людей займаються, бо більшості просто невдобняково. Є почуття провини якоїсь хлопцями. Понятно, що... І так далі, типу. Плюс психологічна підтримка. По-перше, не всі військові і травмовані визнають за потребу звернутися по цю допомогу. Мускулінні всі дуже. І ми це маємо розуміти. Типу, не раз там запитуєш хлопців, коли-небудь до психолога зверталися, і чи планували би за яких обставин. Та ні, ви що, до костоправів тільки, типу, якісь... повернуться. Ну, немає сприйняття потреби в допомозі. А більшість військових так чи інакше мають ознаки ПТСР. Хто потім страждатиме? Правильно, сім'ї страждатиме. Дружини і діти, які не будуть знати, як поводитись, а по-хорошому мають працювати розгалужені максимально державні програми по соціалізації ветеранів, військових, і психологічні, і потім соціалізації, власне, з точки зору праці, влаштування, все інше. Дуже багато хто пішов, лишив роботу. Да, декого чув, що тримають місця. От говорив з айтішниками недавній чувак, розказував, а я пішов з роботи, мене вже півтора року немає. І моє місце тримають, і навіть не ту зарплату платять. Кажу, це як наша вдячність. Ну, це красавчики. Я низько знімаю капелюха перед такою конторою. У нас молодці. Є таке. Але в більшості не так. Типу, як інший військовий по-іншому говорив, каже, я мобілізувався в 22-му, мав в своєму маленькому містечку бізнесок, вже намалював, каже, ідейку, як я його розвину, масштабуюся трошки в межах мого міста. Вже за півроку дивлюся, мій конкурент це побудував, фактично зайняв мою якусь частину, мій шлях. Типу, це нормально, каже, але це міг бути я. Замість мене він проживає оці варіанти, успішні, неуспішні. А я не заздрю, все окей, все нормально. Кожен свій вибір зробив, але... Да, щоб не було цього от відчуття. І цих нюансів багато, дуже багато, і нам треба фахово в них розбиратися. Я би для себе хотів більш фаховіше в цьому розбиратися, десь і трошки підчитати літератури на тему психології, бо бракує з моєю політологічною освітою, культурною діяльністю, іноді навіть словникового запасу, щоб адекватно говорити про ці речі предметно, але ми маємо вчитись. Всі цивільні українці мають вчитися і готуватись до того, це вже відбувається, що дуже багато військових повернуться, і нам треба будуть пошуки нових форм співпраці, делікатності, здорової якоїсь, не жалю постійного. Да, я і просто знаю одне, що я, наприклад, в цій своїй діяльності, яка б вона не була, якщо ми залишимось живі, з країною все буде ок, я навпаки буду старатися тільки з військовими працювати, тому що мені з ними комфортно. Угу. Не знаю, кому. Я просто, знаєте, це як, от, до речі, я в Америці читав, просто знаєш, що людина військова,
щонайменше вона не гівно. Ну, як-то так оце зразу очевидно, тому що у людини є яйця, у людини, в усякому разі, розуміє, як працювати. Ну, а ти так сприймаєш, а багато хто сприймає, що це непевна психологічна людина. Ти здаєш їй квартиру, які це наслідки можуть мати. Зап'є, не зап'є, зброя якась ще там. Ну, дуже різні в суспільстві оцінки цього всього. Ну, одна справа там прифронтова територія, чи в Києві це теж вже для когось проблема, що ти військовий. Мені важко сказати, насправді. Ну, хорошо, окей, от ти в пікселі, коли йдеш, ти зараз там в мілітарній одягу, але не в Києві я намагаюся без пікселів. Чому? Ну, по-перше, для того, щоб зайвих скупчень не робити там своїми хлопцями на нашому штабі. Ну, в принципі, ну, в Миколаєві, коли ми були, базувалися, то будь-яка військова частина, строєва, де ми бували, ходять пацанчики якісь на шортиках, ну, на понятно. Джинсиках. Це полковник, це майор, це старлей. Це є, ну тут це я розумію, ну, типу, камуфляж. Ну і все, та-та-та-та. І так само, я не пам'ятаю за весь час, що ми їздили оці останні місяці, жодної бригади, щоб у формі нас зустрічала. От, якщо це тільки нагородження, як було день народження підрозділу, це чогось такого тоді форми. Максимально, ну бо всі дислоковані по селах, асимільовані візуально, принаймні, між місцевих жителів, які лишились. По формі мало хто там. Ну, вже і бойові виходи, то зрозуміло, що екіп, безпека. Та... Але мені приємно було, що ті моменти, коли я в формі ходив, то діти іноді цукерки мені підносили. Я там почував себе трошки самозванцем в ці секундочки, але сам факт, бо думаю, на моєму місці міг бути бойовий, військовий, там все, і цю шоколадку отримати. І це ок. Це класно, що є така вдячність. Дякую вам. Ну і жест часто оцей бачив, коли руку на серце кладуть, часто в Миколаєві особливо. В Києві не зустрічав, але в Миколаєві прям. Миколаїв так приємно мене здивував. Серйозно? Стільки україномовних людей. Клас. Ну, те, що обслуговування згідно державних норм, це ок, але на вулицях. Це цікаво. На вулицях дуже багато україномовних. Я не знаю, я пам'ятаю, що коли я з концертами приїжджав останній раз в 19-18-му, то це було дуже російськомовне місце. Так, так. Я не знаю, що змінилося глобально, чи це справді українізація так працює. Херсон чи... переїхав теж, я тобі скажу. Можливо, так. Ні, російськомовних багато, але україномовних, ну, це ніяке порівняння не йде там з умовним Харковом чи Дніпром, які максимально російськомовні. Я особливо подвіжок не відчуваю. Хтось каже, що відчуває, а я ні. Ну, ми про це давай не будемо про це говорити. Але я дуже порадів за Миколаїв. Окрім того, що це дуже красиве місто, якому як маєш вільний час, стільки варіантів, де погуляти насправді. От, класно. Херсон мені далеко нуднішим видався свого часу. Ну і там зараз сильно не погуляєш, звісно, м'яко кажучи, в Херсоні. Там, як би, це, по суті, зона бойових дій, тому там сильно, блядь, ті тварі в півішками вже мразі просто за звичайними цивільними людьми полюють, що там сильно не погуляєш. Я пам'ятаю, коли ми з танець Херсон заїжджали, відвозили морпєхам машину, і, коротше, там і один товариш каже, боже, там такий красивий, каже, готель був, значить, на набережні, може, поїдемо? Повертається, каже, ну тільки давай, ти за кермо сядеш, я тут вас почекаю, добре, їдь, давай. Ну, тому що, ну, куди їхати? Ну, набережні, це, прям, ну, це прямо напроти моста обвалено. Ну, давай, поїдь, які проблеми. Тільки це передував вже. Менше з тим, а що тебе все-таки от найбільше, от тебе особисто от шокувало, от коли ти повернувся прямо фактично от з фронту? От що найбільше? Чи візуально, чи що? От в Києві конкретно? Бо ти нічого, Богдан. По-перше, я останні півтора року ж постійно так жив. Поїздки з десантом як цивільним повернення. Постійно. І перші рази, я пам'ятаю, коли от я надовше їхав і вертався, то да, було це відчуття, як би себе в цей простір безпечності вкласти. Хоча безпечно тут не було ніфіга, типу, але все одно таке трошки відчуття надумане, метафори, що всім пофіг. Хоча насправді так, десь прислухаєшся до розмов, це волонтери. Десь там, здається, чувак собі чилить, щось дивишся, опа, в нього шкарпетки ЗСУшні. Типу, розумієш, і не треба поспішати аж так з висновками, дуже швидко, типу, ну. Тому нема нічого такого. Я вже звик до цих контрастів між біля-воєнним світом і відносно спокійним Києвом. А от добре, тоді про південь. Питання ти про Миколаїв. Дуже цікаві. Які твої ще спостереження от з півдня? От що ти помітив? Я навіть не про арамійську історію, а саме от просто от навколо. Що тобі ще вкинуло ось в око? Тому що, звісно, Херсонщина страшно постраждала від війни. Ну, але... це жахи. Є села, мирне село, наприклад, неподалік
Херсону, Чорнобаївки, кілька разів туди приїжджали. Мені місцеві казали, що так, в селі не лишилося жодної цілої хати. Інколи так говорять, ти думаєш, що це просто, просто посерйозно. Потім проїжджаєш вулиця за вулицею, за вулицею. Все винесено кабами, так? Да? Все. Прокотилась лінія. І таких сіл там дуже багато. Це жахи. Тобто ти чітко собі розумієш, що сюди вже нема куди вертатися. Я зараз не про Мирне говорю, про якісь інші села, бо в Мирному вже, як не дивно, місцеві мешканці зібрались, виграли якісь грант, не то європейський, не то американський, на перекриття дахів. Почали в тих напівзруйнованих будинках, музеї хочуть зробити. На одній з вуличок позгрібали з усього села, там і точка У, і Іскандери, і все на світі, і просто таке лежить. І вони нікому не віддають, волонтерам ми хочемо музей зробити. Молодці. Бабусі, там і кілька чоловіків розказують про це. Але є населені пункти, куди вже ніхто не повернеться, нема куди. Навіть якщо там щось буде, це треба би грейдерами все зняти під нуль. Наприклад. Це біля Херсону, то маєш навчити? Так, так, так. Я не знаю, що це за села. Там, я розумію, про що то. І там, або частини сіл, де ти теж все згрібаєш і по-новому все будувати. Це не тільки там, я пам'ятаю, такі села там під Ізюмом є, як з Ізюма їхати в бік Донбасу, там теж просто жесть. Довгеньке там. Пост-апокаліпсис, самий справжній, не треба його десь шукати. Ну, війна, от все винесено. І при тому красивезна природа, фазани бігають. Військові одні з бригад нам готували фазанів. Не дуже мені м'ясо фазанів сподобало, а сам факт, що так уважали піхотинці. Це на Херсонщині, ти можеш? Так. От, чудово там. Чудово. Я мало знав ці краї, буду відвертий. Там був в Херсоні, був в Миколаєві, але самими територіями не катав. І... Дуже відрізняється від Київщини, від моєї рідної Волині, бо це степи, дуже мало лісків, але... Нарешті там, от там розумієш, що це за посадки, про які так багато в телеграм-каналах чи ще десь. Це зазвичай ніякі. Ну, в моєму посадці я виріс біля посадки в селі, і це ліс був. Такий смуга лісу, але досі. А там, а посадочки кустарнічок, це по факту, такі, це просто да, якісь такі, з точки зору певно якихось сільськогосподарських розкладів між полями, не розвіювалось, не земля не перевіювалась. Да. І це може бути 5-7 дерев ширина, і от там оце все відбувалося, бо ми в дуже багатьох місцях були, де теж бої жорсткі тривали, там в районі Великої Олександрівки, от російські укріплення ми там були, дивились, розглядали, там розмінування йде повним ходом, постійно чуємо про історії підривів, бо стільки лежить гімна в землі, що просто скільки років ще піде на те, щоб це розмінувати. А я бачив, доводилось спостерігати, наскільки це важка, кропітка і повільна робота. І тисячі гектарів землі, тисячі, ніяких там волонтерських контор, грантових не вистачає, щоб це масштабувати. Тому так от. Яка історія от з тих людей, з якими ти, звичайно, твоїх військових, з якими ви працювали, от найбільше тебе вразила? От, напевно, прям капець. Я так сходу не згадаю, але були щемкі моменти, які мене завжди зачіпали. Я тобі про це розказував, типу... Ні, я кажу, от зараз уже, коли ти військовий сам. От а саме сам за... військовий? От саме зараз. Не то, що то було, коли ти був цивільний, це окей. Зараз ти вже приїжджав до них як військовий. Тому я все-таки вважаю, тут вже є певна різниця. Так. Навіть сприйняті тебе. Чогось такого надзвичайно суперфантастичного, я не почув, що мене прям вразило. Хлопці багато бувальщин люблять розказувати, знову там від полювання на фазанів, там як руським сафарі десь влаштовували якісь такі, але воно вже все сприймається як буденність. Але небуденно мені особисто сприймається, хоча в цьому теж нічого такого нема, просто в мене серце щемить від таких історій, ми там виступаємо, потім чувак приходить, каже, я був на Бандерштаті в 2008-му, якби не Бандерштат. Я би навряд колись став частиною армії. Каже, бо я приїхав російськомовним типом за компанією із Кривого Рогу. Тип за компанією. Я думав, що, каже, я все це не поняв. Бандера, там всі діла. Каже, потім другий раз приїхав, третій. От, і таких випадків дуже багато. Не те, що їх дуже багато. Пацани розказують, згадують. Я розумію, що попри те, що багато хто вважає, що зараз армія максимально збусифікованих складається і так далі. Там дуже багато ідеалістів, там дуже багато людей, які з ідейних міркувань туди пішли. І кожного своя історія. Хтось лишив бізнес,
хтось був змушений сім'єю, не те, щоб сім'єю пожертвувати, бо наче вибір прийняли через півроку, все, ніяких стосунків, я за кордоном там. І оце мене, до речі, так зачіпає найбільше. А ну, розкажи. Кожен раз, як чуєш, наче черговий раз чуєш, коли жінки лишають військових. Ну, лишають, заводять собі інші стосунки, безпечніші стосунки, там, з точки зору, що живеш, як на пороховій діжці, грубо кажучи, так. От, і оце зачіпає найбільше, бо я завжди це проєктую на себе, намагаю собі, що було, якби мені там Катя сказала за якихось інших обставин, що отак і так от. Ти наче пішов країну захищати, а тут, ну, але жінки там керуються своїм, типу, ми, типу, не за себе, за дітей, за їхню безпеку, за їхнє майбутнє. От десь так. Але це зачіпає кожен раз така історія. Кожен раз така історія, що десь війна поламала чергову сім'ю. Так, да, це на жаль, а от мені просто цікаво, наскільки, тобто, ну, ти маєш на увазі, ну, таких історій частіше все-таки, напевно, у тих людей, які ще пішли у 22-му році, чи і зараз таке відбувається, тому що, ну, зараз теж, вроді, як ситуація більш очевидна, тоді ж у 22-му році дуже багато хто це романтично сприймав, що це ж ненадовго, ну, розумієш, так. Типу, ну, зараз от ми ти-ти-ти-ти-ти, і все, а воно хірак і не закінчується, вже 3 роки, і так далі. Тобто, я так розумію, що все-таки це скоріше от людей, які давно... Так, які вже з позиції часу про це розказують, типу, так. От, ще згадав смішну ситуацію з учебки. Привезли чергових пацанів в учебку, ага, з Тиси, група. І пацан ходив, бабай, розказує, каже, 15 штук баксів. І сьогодні я тут. Який дебіл, я вибачаю, який кончений дебіл, я вас, сорі, тобто за 15 штук баксів чувак купив, щоб спробувати переплисти Тису? Так, так, і там щось не склалося. Він що, дебіл? За 15 штук баксів? Та ти ж, ну, це ж тема, блін. Ні, ну це чисто... Та я думаю, місцеві вже бізнес налагодили. Не знаю, як там зараз, ти собі вже холодна пора трошки для перепливання. Ну чого, гідрокостюм? Хоча й минулого року плавали в цих гідрокостюмах, да, типу. Да. За 15 штук баксів? Та вони просто наживаються на дувріках, мені здається. Да, ну, просто типу, вони їх завозять на бусь, кажуть, отут можна прямо от перейти. І там, хоп, уже їх хапають, там, відташляли. І ще прикордонники їм там... Та я про що, да? Подвійний. Бляха. Та я би так само, я на місці місцевих жителів, так би і робив. Просто, ти розумієш, я можна зараз дуже цинічно скажу, ну, типу, 15 штук баксів, я просто знаю дуже багато всяких способів, як люди, на жаль, це роблять. Господи, да можна люди було... Люди різні, Богдан. Та, блін, самий простий спосіб, пішов би там в якусь обласну адміністрацію, нарулив би, йому там зробили би шлях і свалив би, як волонтер. Так же ж куча сволочі так і зробила. Зачем перепливати Тису? Я просто не розумію цього. Щоб що? От який смисл в цьому? Ну, ладно, сорі, я, звісно, вибачаюсь, но... Так і що цей чувак, як він це далі поводив? От мені цікаво. Він потім десь пропав із учебки. Ага, тобто перейшав. Там була ситуація, я не знаю, чи перейшав, там просто втекло кілька прямо під час навчання. Тобто прям все зачесно? Да, я просто почув, да, що на тактичне поле нас виводили, а там за тактичним полем кукурудзяні поля. Угу. І я просто в якийсь момент перестав його бачити, і в той час циркулювала навчальним центром історія, що кілька втекло. Я собі так підозрюю, що він міг бути серед тих, але курсантів, так би мовити, було багато, тому, можливо, я його не бачу. Ед, блін, я очікував історію, що він став справжнім рексом, ні, пішов в третю штурмову, не там, думаю, танки не вниз. Думаю, Богдан. Ладно, у мене просто різні історії. У мене є інша історія. Чувак, який реально там, я пам'ятаю, ну, я не буду казати, де, але він бористий, коротше. От у чувака реально з собою завжди був набор довідок, типу, в нього завжди була операція, яка в нього постійно переносилась. Ну, а кончилося дуже просто, його заловили на вулиці, і він прийшов за 3 години ВЛК і поїхав, звісно, на Десну, між прочим. Ну, там йому, коротше, взагалі став різким рексом, пішов у морпехи, там, не буду бригаду, він реально воює вже рік, і там прям... Капець, йому сподобалось, коротше кажучи. Ну, таких історій, напевно, багато. Я чув знову таки про колишніх в'язнів. О, це цікаво. Інших військових, що це, ну, можливо, якісь були інші інциденти, але я переважно хороші відгуки. Ти, до речі, не зустрічав от, ні, в своїх. Ну, або нам не казали, принаймні. А, отак. Да, можливо, були десь, казали, що хороші розвідники. Ну, звісно. Страшні штурмовики, от, які роблять, а не думають, не бояться. Ну, загалом я маю виключно позитивні відгуки чув.
Ну, напевно, що кажу, були і інші ситуації, але мені доводилось чути, як не дивно, хороші люди. Тому що ці люди набагато більше пристосовані до війни, ніж навіть ідейні нацики, умовно, які приходять. Рекси зараз. Да, да, але іноді оці рекси, які приходять при першому ж прицільному обстрілі, такий вступор іноді. Попляться мені розказували за дуло автомата і не можуть руки розкліщити їм потім хлопці. No. Різні ситуації бували. Тут теж тіло іноді реагує швидше за твою свідомість, і ти сам не підконтрольний цьому. Брат, який в Азові, розповідав, що хлопець перестав говорити в них. Капець. Намагались, що раз там зціплює зуби щелепою. Yeah. Таке. Так. Різні ситуації. І, вибач, ну, щоб не закінчувати на цій ноті, цікаво, от ти казав, що ти намагаєшся продовжувати писати. От мені просто дуже цікаво, наскільки тобі по-іншому пишеться, коли ти став уже в лавах Збройних сил? Що змінилося в твоєму от фокусі сприйняття всього? Чи нічого? Я поки не відчуваю. Напевно, що я з позиції часу скажу, Богдане, про це більше. Типу, знову-таки в якомусь порівняльному аналізі, але я почав там вечорами, коли ми поверталися від пацанів, і мав десь якусь годинку перед сном, а в мене ще півтора години це заповнення звітів, як керівника групи місцевих для ОТУ в Херсон, внутрішніх, які в Генштаб ідуть і так далі. Це теж ще та історія цікава. Я собі трошки часу виділяв на письмо, писав короткі прозові тексти, такі замальовки свого життя, але радше абстрактні, але десь натхненні зустрічами з хлопцями, бо іноді ти там бачиш пацан, дай пацану. Починаєш спілкуватися з діджеєм, колись був, виступав на тих фестах, це зараз там штурмовий тип. І воно десь все назбирувалося, я все це викладав в такі короткі прозові тексти. Потім випадково списався з Микитою Юдіним, це гітарист Христини Солові і ще по сумісництву фронтмен групи Waystation, які пост-метал, пост-рок грали. В нього багато було інструментальних напрацювань, і я просто почав начитувати ці тексти під цю музику, і в нас навіть проект новий виник, і ми хочемо зареліз. Я прямо там записував такий польовий мікрофончик, типу, і Микита це все обробляв. Я зараз намагаюся, цікаво твоє питання, розуміти, чи це якось відрізнялося від того, як я писав свій останній роман чи пісні. Мені здається, я сентиментальнішим трошки став. Як би це навпаки, мав би цинічнішим стати, але я так багато такої здорової сентиментальності в хлопців бачив там, таких бойових чуваків, які котеня гладять, сидять і там або говорять про щось таке дітвацьке, дитяче, просте, про якісь спогади, як там перший раз морозиво в житті спробували, бо ще щось ти дивишся. Ну. І це надихає дуже, бо там якась така дитинячість, людяність прокидається в моменти якісь. Ну, а ситуації різні були. Пам'ятаю, виступали, це 124-та бригада ТРО, десь з півдня, якщо я не помиляюсь, приїхали ми в хату для мінометників працювати. Сидить п'ятеро хлопців. Кімнатці, так, ну це не виглядає як повноцінний концерт, просто на дивані ми працюємо. І десь між тим всім. Кажуть, тут в сусідній кімнаті, ще два дні тому пацани були, що їх речі стоять. Каже, розрахунок весь мінометний, каже, по всьому полю хлопців збирали. Речі треба скласти там по протоколу рідним, відправляти там все інше. Але сиділи хлопці, усміхались, дякували. Ніхто там на нас якоїсь з біди, злості своєї не зганяв, навпаки, типу, ось сльоза потекла десь там, щось згадували таке. Важкі речі, важкі. Коли зблизька їх так бачиш, сприймаєш це. От знаєш, до речі, от ще одне питання тобі задам, напевно, це вже точно останнє, бо не встигаємо. От як тобі здається, про війну все-таки мають писати в будь-якому мистецтві ті люди, які там були? Тобто, чи здатен про війну написати той, хто там не був? От тепер, коли в тебе є досвід? Я думаю, так. Ну, це нормально. Це нормально, ну. Люди пишуть про Марс, на якому ніколи не бували. Типу, ясно, що це трошки інший, реалістичніший досвід. Але, ну, ти ж будеш писати, але точно далі? Не зараз. Не зараз. Точно не зараз. Я от кілька днів тому прочитав збірку оповідання Сергія Жадана «Арабеск». Така коротенька книжечка, яка читається за півтора години. Там про Харків під час війни.
от все це я для себе зрозумів, що це, мабуть, найоптимальніша з можливих форм говорити зараз про війну, коли для письменників нема часу і можливостей на серйозні романні, плюс не вистачає трошки виваженості часу, щоб трошки дистанційовано на це поглянути і максимально об'єктивно, ну, щоб якщо це можливо, да, настоялось, грубо кажучи. От, бо кон'юнктура, фільми, якісь, які оце про Бучу, книги, які я в 22-му про Бучу, ну це я цього не приймаю, не поділяю. З одного боку, ці досвіди треба фіксувати, щоб нічого не забулося, жодна історія не забулась і так далі. Але і тут ця дуже тонка межа між спекуляцією і бажанням нажитися на мейнстрімі, так би мовити, бо війна це зараз в мейнстрімі, і щирим бажанням розібратися, дати щось, лишити якусь аналітику, якусь здорову, якісь дати уроки нащадкам, умовно, чи навіть своєму поколінню, яке не завжди викупає сенси цієї війни. Цього мало, але Жадан мене порадував, так, порадував, чесно кажучи. Понятно, до нього питань немає ніяких. Жадан – це Жадан, я скажу. Просто коли знаєш, що такий крутий чувак, вже давно нічого від нього не чекаєш особливо, вже він і так крутий. А він опичий більш крутий, так? Ці прості історії, простих людей, які бабусю мертву з Харкова намагаються вивезти там в перші місяці, таке, ну, дуже крутий опис колективного досвіду, близький багатьом українцям, які війну зблизька бачили. Сергій Мартинюк, військовослужбовець Збройних сил, митець. Не забудьте, будь ласка, подивитися і послухати нову пісню, обіцяю, яка, ну, я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, там 1 листопада в п'ятницю воно вийде. Ну і слідкуйте за культурним десантом, друзі, тому що скоро від них буде багато дуже цікавого контенту. Сподіваюсь, ви його теж не пропустите поза увагу. Дякую, що дивились. Побачимось, почуємось.